мав рацію, коли писав свої писання вигляд дьяволу. Отак можна найкраще викласти свою думку, донести своє знання. Але так само він мав рацію в тому, що використовував це тільки для ідеального діалогу з умовним, ідеалізованим співрозмовником. А в живому діалогу мистецтво полеміки не працює, бо людям заважають емоції і тваринні.